Доброго дня! Ми готові розповісти про події середи 18 липня, які стали нам відомі на 17-ту годину. В студії ведуча Світлана Поробок. Улітку через сезонні сільськогосподарські роботи жителі Хмельниччини частіше натрапляють на бойові снаряди. Про це повідомив заступник начальника групи з піротехнічних робіт Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Сергій Косар. За його словами, піротехніки чи не щоденно отримують заявки на розмінування артснарядів. Та зазначає, найбільше таких знахідок зосереджено в Хмельницькому та Шепетівському районах, а також у урочищі Евеліна Ярмолинецького району. При виявленні вибухонебезпечного предмету ні в якому разі не можна його чіпати, переміщати, торкатися. Перш за все, це потрібно огородити місце знахідки, щоб туди не потрапили інші люди, діти, і позвонити на 101. Приїде спеціаліст і безпечним шляхом його знищать. Про те, як працюють піротехнічні групи Хмельниччини і де знаходять артснаряди, дивіться у вечірньому випуску новин на «Поділля-Центр». 30-річного хмельничанина, якого підозрюють у вбивстві таксиста, взяли під варту на 2 місяці. Їх він проведе у СІЗО. Таке рішення прийняв Хмельницький міськрайонний суд, повідомила його прес-секретар Алла Плінська. Нагадаю, чоловіка підозрюють в умисному вбивстві. За версією слідства, 7 липня в лісосмузі в Хмельницькому районі він кілька разів вистрілив у водія таксі, який привіз його туди. Таксист помер на місці події. Кілька днів його вважали зниклим безвісти. У судовому засіданні підозрюваний пояснив, що хотів заволодіти грошима водія, аби повернути кредит. Вбивати таксиста він не планував. Чоловіку висунено обвинувачення за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України – це умисне вбивство. Якщо суд визнає провину 30-річного хмельничанина, йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Від сьогодні абітурієнтів Національної академії Держприкладної служби України імені Богдана Хмельницького зараховують на навчання. Подати оригінали документів вступники можуть до 22 липня. Вступна кампанія у виші, нагадаю, стартувала 9 липня. Моя колега Ірина Аріон спілкувалася з майбутніми курсантами. 9 ранку. Будинок культури Національної академії Держприкордонслужби імені Богдана Хмельницького. Перед початком роботи мандатної комісії оголошують списки абітурієнтів, які склали вступні іспити. Сайник Андрій, чи Сайник? Є? Голосніше кажіть, ви ж в армії вже. Батьки абітурієнтів шукають прізвища своїх дітей на інформаційному стенді. Подивилися в списки, ми є в рейтингу, ми пройшли, це наша мрія, ми до неї дуже довго йшли, намагалися, і на сьогодні наша мрія здійснилась. Ми поступили на автомобільний транспорт, на факультет, прикордонник буде захищати, керувати транспортними засобами, технологіями на кордоні. Ми закінчили Запорізький ліцей військовий. Ну і склав всі іспити, пройшов комісію, склав іспити, добре, вступив в академію. Мріяв, ну, спочатку, ще з моменту вступу до ліцею. Буде прикордонник, у його дід прикордонник. Це його вибір, а я вважаю, що вибір дитини треба поважати, це його майбутня професія. Якщо його, ну, хоче він бути військовим, захищати батьківщину, це його вибір. І, звичайно, будемо хвилюватися, як... Любі батьки, всі хвилюються. Скільки б років дитині не було. Саме ось тут триває наразі засідання мандатної комісії. І 23 липня ось ці дівчата та хлопці стануть курсантами Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Готувався я сильно до ФІЗО, до ЗНО готувався. Все літо майже я бігав, турнік. Вже таке облегшення трішки, бо вже поступив, вже все. Урочистий такий момент і додому до курсу молодого бійця. Ілля Дісяк з Кам'янця-Подільського набрав максимальні 200 балів під час вступної кампанії до академії. Здавав українську мову, історію і англійську. У мене найвищий бал з української мови – це 197 балів. Тут не лише важливі фізичні якості, але й розумові. Марценюк. Я. Самарук. Я. Кожука. Якщо ваші оригінали тут, тому в мене є всі підстави вас привітати з тим, що ви вже станете курсантами-прикордонниками, курсантами Національної академії. Я вас всіх вітаю, бажаю вам гарного навчання і стати гарними офіцерами. Цього року, за словами ректора академії Олега Шинкарука, Національна академія Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького виконала державне замовлення. Рейтинговий список сформували ті, в яких найбільші бали ЗНО.
немає проблем з станом здоров'я, фізичної підготовки, а також професійно-психологічних якостей. Цього року державне замовлення збільшилось приблизно на 20% в порівнянні з минулим роком. Також, виконуючи гендерні квоти, 10% жінок ми теж набираємо. Курсантів жіночої статі буде набрано. В цьому році на одне місце в академії, залежно від спеціальності, претендували від 1 до 5 абітурієнтів. Ірина Аріон, Володимир Паламар, новини Поділля, Центр. Утричі перевищують норму хімічні та біохімічні показники у річці Случ у Красилові. Про це повідомив старший державний інспектор з охорони навколишнього природного середовища Хмельницької області Олег Ліщук. 8 липня, нагадаю, жителі райцентру зафіксували скидання на чистоту водойму. Того ж дня працівники Держекоінспекції в області відібрали зразки води для проведення інструментально-лабораторного дослідження. Методистка Юлія Степанюк із Кам'янець-Подільського районного будинку школяра, яка виготовляє художні гобелени, поїде на художню виставку в Київ на запрошення посольства Туреччини в Україні. Це, каже майстриня, не перше запрошення від послів та урядовців інших держав. За неповний рік вона побувала на 7 міжнародних і всеукраїнських мистецьких заходах, де представляла свої ткані роботи. До київської виставки Юлія Степанюк виготовила, крім інших гобеленів, спеціальні кушадаси. Так називається одне з турецьких міст. Кушадаси – так зветься місто в Туреччині, де встановлені пам'ятники з голубами миру. Його й виткала художниця на своєму гобелені. Для мене дуже важлива участь у турецькій виставці, адже якщо я буду приймати участь в цій виставці, то мої роботи побачать люди з Туреччини, східна аудиторія. Ось, наприклад, таку гарну роботу виткала я для цієї виставки. Це назва цієї роботи – кушадаси. Кушадаси – це назва турецького міста, де знаходиться пам'ятник голуби миру. До виставки, яка відкриється в Києві 10 серпня, художниця готує інші ткані роботи в стилі етно. Неначе писанка «Село», «Іриси», «Дари осені», «Народні мотиви», «Таємниця лісу». Майстриня каже, самобутні народні мотиви в роботах декоративно-ужиткового мистецтва за кордоном цінують, зокрема у Польщі. Для поляків це мистецтво нове, вони такого не бачили, якщо чесно. У них є все, і валяння вовни привозили, і різні там вироби такі декоративні, да, різні. А ткаса вони не бачили, це для них був шок. Частина гобеленів майстрині зараз експонується в Кам'янець-Подільському музеї на її персональній виставці. А для мотивації гуртківців районного будинку школяра опановувати народні ремесла та займатися декоративно-ужитковим мистецтвом вона і інші викладачі і методисти в серпні теж відкриють художню виставку. Майстриня каже, на міжнародний рівень зі своїми гобеленами вийшла одразу, виставивши роботи в мережі інтернет. То відчуття, що ти щось можеш, людям подобається, що ти несеш оцю красу до людей. І вони з задоволенням розглядають твої роботи, питають, а що воно, як воно, от людям хочеться. Я зрозуміла, що я хочу багато цим займатися. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр. 4 веслувальники нашої області – Сергій Солтик, Микола Кушта, Руслан Шевцов та Віктор Флерчук – учора розпочали клубний чемпіонат світу з веслування на човнах «Дракон», які тривали до пізнього вечора. Цьогорічні змагання відбуваються в Угорщині. Голова Федерації каное Хмельницької області Віктор Флерчук повідомив, у цьогорічних змаганнях беруть участь 137 клубів із 43 країн світу. Це близько 6 тисяч веслувальників. Першого змагального дня Віктор Флерчук на дистанції 200 метрів у категорії «Сеньор» вік 40+, у човні, де веслують 20 спортсменів та перебувають рульовий барабанщик, посів друге місце в команді. Змагання триватимуть до 22 липня. Більше новин дивіться сьогодні о 19-й годині та о 20:40. На цьому ми з вами прощаємося. Зустрінемося о 19:00.